Обошлись без желтых плащей. Накрыли очередную нарколабораторию на дому. Наводку от анонимного источника департамент борьбы с наркопреступностью получил еще весной. За это время сотрудники полиции установили, что двое жителей Белгорода-Днестровского 33 и 34 лет арендовали частный дом, где и обустроили мощную нарколабораторию. За месяц бизнесмены производили 2 килограмма метадона, на котором зарабатывали 1 миллион гривен. Когда обороты увеличились, наркоторговцы привлекли к своему бизнесу еще 2 подельников. Одному из них 24 года, другому 38 лет. Долгое время правоохранители не могли поймать их на горячем, ведь они сбывали товар исключительно оптовыми партиями и только проверенным клиентам. В результате проведения спецоперации работники полиции изъяли из нарколаборатории большое количество различного оборудования, около 3 килограммов метадона и почти полтонны различных прекурсоров. Стоимость изъятых запрещенных веществ по ценам черного рынка превышает 1 000 000 гривен. За допомогою експрес-тесту Айдента Метадон Ідентифікейшн відбираємо речовину. Ми роздавлюємо капсулу з реагентом під номером 1. Бачимо бірюзовий колір при взаємодії з реагентом, що згідно з інструкцією свідчить про те, що досліджувана речовина є метадоном. Наразі організатора та 2 активних учасників уже затримано у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі вже готують їм повідомлення про підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Це незаконне виготовлення, придбання, перевезення чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Відносно ще одного учасника наркоугрупування процесуальне рішення буде прийнято після проведення всіх відповідних експертиз. За чинним законодавством зловмисникам загрожує до 10 років позбавлення волі із конфіскацією майна.